Якось ще недавно я прихворіла і достала баночку малинового варення. І так мені захотілося подивитись відео, яке я знімала для вас, але не знайшла час, щоб виставити його, про малину, яка в мене є на дачі, а в мене є декілька видів, сортів малини. Є рання, літня так звана, і ремонтантна, яка родить і весною, і наприкінці літа, восени, і аж до морозів надає ягідки. У мене на дачі є малина Феномен, Полка, Полана, Радзійова, Ляшка. Дуже багато сортів, про які я розкажу пізніше. А зараз просто полюбуйтесь на цю красу. Згадайте літо, згадайте ягоди, смак, запах, аромат цієї прекрасної ягідки під назвою малина. Чому я вирощую стільки сортів? А тому, що я шукаю малину, яка була б солодка і велика. Не розвалювалась, не кришилась. Гарна на смак і на вигляд, щоб її можна було приємно потримати в руках і полосувати. Ось, наприклад, як така. Малина Радзійова. Не вся малина велика. Має гарний смак. Я шукаю малину, яка була максимально схожа на лісову малину. Поки не знайшла, але є Радзійова, яка солодка, ароматна. Ляшка дуже солодка. Феномен гарна. Смачна, але не є такою запашною, як лісова ягідка. Дивимося малину Феномен. Малина Радзійова. Феномен велика малина, а ця ще більша. Дивіться. Подивіться, які ягідки. Оце мій палець, а це отакі ягідки. На смак. Попробуємо на смак. Солодка. Смачна. Ой. Що не ягідка, то шедевр. Ляшка. Ляшка. Ця більш така гостріша, ця більш тупіша, таким усу. Ця більш розширеніша, ця більш пряміша ягідка. Більш бордовіша. Малина Ляшка. Ось така вона. Не така велика, як Радзійова. А на смак. Смачніша. Хоча Радзійова смачна.
малина феномен.